перший доторканний. Верховна Рада зняла недоторканність із Ярослава Дубневича та дала згоду на притягнення його до кримінальної відповідальності. Народного депутата підозрюють у розкраданні грошей «Укрзалізниці». Зокрема, в ГПУ стверджують, що через підконтрольні підприємства Дубневич незаконно привласнив понад 93 мільйони гривень. Натомість він називає подання генпрокурора необґрунтованим і вказує на політичне підґрунтя справи.